3 січня у Смілі в приміщенні шахового клубу, що віднедавна розмістили в новому культурно-освітньому центрі на вулиці Соборній, відбулися унікальні змагання юних шахістів. Сеанс одночасної гри у шахи провела Поліна Бессонна. Участь взяли більше 20 гуртківців шахового клубу «Вертикаль», що діє при міському будинку дитячої та юнацької творчості. Я 8 років працюю, і це перший рік, коли я узнав, що в нас є в Смілі дитячі шахи, що є до них увага. Ну, перше за все, це увага міського голови Сергія Нанка, заступників міського голови, особливо Карла Тетяни, які взялися і нам вирішили виділити приміщення в будівлі колишнього ліцею. Зробили ремонт, незакінчений ремонт, але, мабуть, після свят його закінчать. У нас виходить два приміщення. Одне головне приміщення для занять, приблизно метрів до 80, там треба пол постелити. І друге приміщення, де був спиртовий зал, там все зроблено, воно для змагань планується. І ми вже почали, це з моєї ініціативи, на канікулах проводити заходи. Перший заход був 3 числа, Поліна Бессонна, краща шахістка не тільки Черкаської області, але й України, провела сеанс одночасної гри, де з великою цікавістю взяли участь багато смілянських дітей. Були батьки, були представники старшого покоління, і всім сподобалося. Найменші діти були 4-річні Віктор Жевська, Софія там була, і з дитячого садочка 23, і був Могилєв Валентин з дитячого садочка номер 2. Плануємо на канікулах ще провести два змагання. 8 числа з 10 годин буде шашковий турнір для дітей дошкільного віку і другий турнір для всіх бажаючих шашки. А 9 числа наш такий звичний турнір буде шахів для всіх дітей і молоді до 18 років, на 9 годин запрошую, хто бажає, може взяти участь в цьому же приміщенні, в великому залі. Загалом ми зробили за останній час багато там роботи. Наприклад, нам виділили 94 тисячі гривень, на них ми купили мебель, заказали спеціальну мебель, столи, стільці, іншу мебель, приблизно не менше, ніж на 60 учасників. Столи робили згідно міжнародних стандартів, де ми можемо проводити на них змагання не тільки смілянські обласні, а й міжнародні змагання. Крім того, нам на цей рік бажано інвентар, де такий, як ми могли б проводити міжнародні змагання, годинники і шахи. Ну, приблизно на 60 чоловік, на 1074 приблизно. Я думаю, міська рада продовжить нас підтримувати, і це все буде. Крім того, нам треба, щоб проводити міжнародні змагання, якусь апаратуру комп'ютерну, проєктувальну, щоб було дуже сучасно все. Ну, я думаю, про такої влади, як на Смілі, у нас все буде. До мене зверталися вже дорослі шахісти з клубу «Маяк». Крім того, зверталися з Черкас, голова Федерації шахів області Кушнір Олег. Вони дуже зацікавлені в нашому клубі. У нас клуб буде найбільший в області, мабуть, не тільки в області, а мабуть, і в інших областях такого клубу не буде. Ми плануємо проводити змагання для дорослих, для дітей. Головне, навіть не в приміщенні. Головне в людях, в батьках, щоб дітей малих приводили до мене. Я буду займатися, я буду вишукувати дітей здібних. Оце саме головне для мене. Батькам звертатися по моєму телефону 050-102-88-24. Я скажу, в який день, куди. Заняття проводимо поки що до кінця канікул в корпусі станції юних туристів, так? А змагання будемо проводити вже всі, незалежно коли, змагання будемо проводити в корпусі колишнього ліцею, в новому нашому клубі. Я запрошую дітей, батьків приходити і інформацію я всю дам.